Гаврищенко Аріна. Дозволю собі трошки коментувати, так що ви зрозуміли. Це слизьке кільце, спортивне, професійне, на ньому два рази чаще, та не в два, а в десять. Не і слизький костюм. Це капець як ваше. Це пішли на швидкість оберті. Це капець як боляче, це капець яке тіло набити треба мати. Точки натреновані. Рівновагу координації. Її то 14 рочків. Вона каже, що майже не тренувалася рік, поки в Німеччині була. Бо довга перерва. Браво! Плескаємо, ми зупиняємось. Дякуємо!